Привіт! Сьогодні я раджу вам біографію Франца Кафки «На порозі щастя». Автор – німецький біограф Алоїс Принц, прекрасний переклад «Роксоляни свято». Книжка вийшла у видавництві «Темпора», вона не новинка, але ще досить свіжа, і вона описує життя мого улюбленого письменника, німецькомовного, єврея, пражанина і генія Франца Кафку. Власне, якби треба було обрати одне слово, як описати життя Франца, це було б слово «непомітність». Він був непомітним працівником страхової компанії. Крім одного випадку, коли начальник покликав його до себе, аби винагородити, і він настільки був вражений абсурдністю слів начальника, що не міг стримати сміху. І довгий час просто тримався за живіт. Кафка сміявся так захоплено, що інші підхопили. І уявіть цю абсурдну ситуацію, коли пів офісу просто стоїть і сміється з того, що каже їхній начальник. Це одна така характерна риса того, як жив Кафка. Він з одного боку був абсолютно непримітною людиною, вдягався завжди у чорний костюм, носив капелюхи однакового фасону, і навіть його дівчата в юності достатньо схожі. Однак при всьому цьому він був дуже яскравою особистістю. Як пише Алоїс Принц, за непримітною зовнішністю ховалася вибухова суміш. І ця вибухова суміш іноді виходила назовні, найчастіше не в ситуаціях, як із начальником, а в ситуаціях письма. Кафка писав багато і нестримно, здебільшого вночі. Працював він лише півдня на добу, решту часу спав і вночі сідав за писання. Це, до речі, була одна з причин, чому він мріяв з'їхати від власних батьків. Він не дуже любив, коли його будять ввечері і коли він змушений вечеряти разом зі своїми родичами. Тут дуже багато уваги до кавчиного побутового життя, наприклад, до питань гастрономії. Його батько постійно намагався нагодувати сина то шматком ледве просмаженого м'яса, то гальбою пива, ну такою, знаєте, справжньою чоловічою німецькою їжею, чимсь жирним, великим, таким важким. Тоді як Кафка любив фрукти, майже не вживав алкоголю, іноді пив каву, але дуже рідко, і єдине, чим захоплювався, це солодке. Власне, солодке стане його, напевно, останньою їжею у житті. Уже будучи дуже хворою людиною, перебуваючи в пансіонаті, його тодішня дівчина Дора Діамант буде годувати його йогуртом із ложечки, бо це єдине, що Кафка може сприйняти. Ми, здавалося б, дуже багато знаємо про Франца, ми знаємо його тексти, ми знаємо його звички, ми знаємо його біографію, тому що біографія, власне, бідна на події. Чувак все життя прожив в одному місті, ніколи не одружувався, написав не так багато, мав дуже мало друзів і спілкувався лише з ними, але водночас тут стільки цікавих деталей, які раніше були невідомі, навіть мені, яка Кафкою займається все життя, від якихось дуже таких обережних і ніжних листів до деталей і подробиць його існування. Чи знали ви, наприклад, що Кафка дуже любив лаконічні стримані меблі і терпіти не міг стиль ампір і взагалі будь-яку декоративність? Чи знали ви, що Кафка дуже любив гарячий шоколад і часто ходив у кафе Монмартр в Празі, аби випити гарячого шоколаду? Це і дуже багато ще в прекрасній біографії одного з головних німецькомовних біографів на сьогодні – Алоїза Принца «На порозі щастя. Життя Франца Кафки, яке насправді не може не вражати».